Ви відгукнулись на наше запрошення. Сьогодні у нас в такому незвичайному форматі ми хочемо провести платформу, національну платформу «Діалог за мир та безпечну реінтеграцію». Тема нашої платформи – політика безпечної реінтеграції 2019-2020, попередні підсумки та перспективи. Я Володимир Лупацій, один із координаторів робочої групи платформи. У нас сьогодні дві панелі. Одна панель – зустріч у нормандському форматі «Виклики та можливості для політики безпечної реінтеграції в Україні». І друга панель – перезавантаження політики безпечної реінтеграції, оновлення стратегічних пріоритетів, попередні підсумки та перспективи на 2020 рік. І я хочу запросити спікерів першої панелі зайняти місця. Пан Євген Марчук, четвертий прем'єр-міністр України, представник України в тристоронній контактній групі з мирного врегулювання в ситуації. Володимир Фесенко, голова правління центру Пента, будь ласка, які вам зручні місця. Марія Золкіна, політичний аналітик фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Олег Саакян, координатор робочої групи національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». А також Олександр Мартиненко, генеральний директор Інтерфакс України. Очевидно, він приєднається до нас, можливо, по ходу трошечки пізніше. Ну, перш ніж ми почнемо нашу панель, і я хочу від імені платформи зробити таку буквально 3-5 хвилин рамкову таку виступ невеличкий. Тобто ми спробували зробити таку ретроспективу політики безпечної реінтеграції за ці останні півроку. А можна вивести на екран наш слайд? Власне кажучи, ми акцентуємо увагу на трьох таких реперних точках, на 5 реперних точках, які з одного боку демонструють певний поступ в політиці безпечної реінтеграції, з іншого боку, з цими точками пов'язані нові виклики і ризики. І коротко я просто пройдусь. Перше, це, власне кажучи, те, що нещодавно відбувся засідання нормандського формату, відбулось розмороження або відновлення зустрічей у нормандському форматі, який, власне кажучи, не проводився 3 роки, в тому числі за рахунок односторонніх дій відомої сторони. Але поряд з тим, що ця зустріч відбулася, виникли нові такі достатньо дискусійні питання, пов'язані з можливістю, з перспективою корекції, інтерпретації, ревіталізації Мінських угод. І мова йде, власне кажучи, про можливість певної дорожньої карти «Мінськ-2020». Другий момент пов'язаний з тим, що за останні півроку після зміни влади в Україні відбулося оновлення інституційних механізмів політики реінтеграції. Тобто були сформовані ключові інституції, відбулися призначення людей, які так чи інакше відповідають за політику реінтеграції. Я зараз не буду вдаватись в деталі, наскільки це позитивно, негативно, але є один виклик, умовно кажучи. Не дивлячись за те, що от інституційний такий якийсь дизайн виник, ключова проблема залишається. Це проблема координації і точки зборки політики реінтеграції. Відповідно, ідея пов'язана з запровадженням посади віце-прем'єра з питань реінтеграції, вона залишається актуальною в політичному плані і з точки зору громадянського суспільства, яке може просувати цю ідею. І створення координаційної ради або поновлення роботи з питань реінтеграції. Третій момент. Ви пам'ятаєте, в Маріуполі відбувся форум, де, власне кажучи, була сформульована політичне завдання з боку президента, яке звучало наступним чином, що Україні потрібна державна стратегія безпечної реінтеграції. Тобто те, що це було сформульовано, це плюс, але ми поки що, на жаль, не почули, хто суб'єкт розробки цієї стратегії, в які терміни
ця стратегія може бути розроблена, який формат розробки цієї стратегії, тобто чи буде це інклюзивний формат і залучення експертів, представників громадського суспільства, таке інше. Четверта позиція. Наші попередні консультації свідчать про те, що розроблений проєкт концепції перехідного правосуддя – це теж також плюс. Відповідно, на перспективу питання в тому, чи з'явиться указ президента, який введе цю концепцію в дію, і далі, чи буде розроблятись дорожня карта. Наші сьогоднішні учасники, я думаю, більш детально по цьому пункту висловляться. І останній момент, пов'язаний з тим, також з Маріуполем, він другий день, це був форум єдності. Ви можете бачити, це остання позиція на слайді. Тобто він продемонстрував те, що з боку влади є розуміння необхідності загальнонаціонального діалогу з питань національної єдності, соціальної згуртованості та безпечної реінтеграції. Відкритим залишається питання, чи буде цей діалог інституалізований, чи буде він проводитись на систематичній основі, і знову ж таки, чи буде він інклюзивний, чи буде співпраця між представниками державних інституцій, донорами і представниками громадянського суспільства, експертним співтовариством. От, власне кажучи, дуже коротко, рамка, яку ми від імені платформи хотіли задати для наших подальших дискусій. І тепер я пропоную, власне кажучи, перейти до першої панелі, зустріч у нормандському форматі, виклики та можливості для політики безпечної реінтеграції в Україні. Євген Кирилович, очевидно, перше слово хотіли б надати вам. Але дивіться, який нюанс, щоб вона... Мартиненко був записаний. Є один нюанс. Ми пропонуємо, щоб це відбулось більш динамічно, щоб спочатку спікери буквально по хвилині зробили якісь фіксації по результатам, а потім ми надамо їм можливість виступити вже там по 5 хвилин. Будь ласка. Дякую. Перш за все, я вважаю, що добре, що відбувся Паризький саміт. Не дивлячись на багато критики, ми її всі знаємо, цю критику. І добре, що нова, молода, недосвідчена в таких видах діяльності влада доклала чимало зусиль для того, щоб цей саміт відбувся. Можна поставити таке питання, уявімо собі, що саміт не відбувається, і який розвиток подальших подій? Я не буду свою версію викладати, хай каже, кожен із нас подумає. Друге, а чи все вийшло так, що як можна було б на цьому саміті зробити, досягнути? Ні, не все вийшло. І не тільки тому, що заздалегідь були відомі позиції Росії. Нічого нового в російських позиціях ми не побачили. Але разом з тим, на мій погляд, влада допустила декілька, з одного боку, помилку суттєво, і не тільки в цьому. Досить серйозні є проблеми в інформаційній політиці нової влади в цілому. І президентського сектору, і урядового, і міністерств. Я потім можу в деталях пояснити, що я маю на увазі. І на завершення... Я не побачив використання, можливо, він був в закритій частині переговорів, використання того методу, який використав Путін. Пам'ятаємо, коли президент Зеленський говорить свою позицію відносно того, послідовність вибори чи кордон, він пояснює свою позицію, а пам'ятаємо, що робить Путін. Він бере і просто цитує Мінськ-2. В той же час... У нас, я б, наприклад, на місці Зеленського процитував би той же Мінськ, як перехідну пропозицію для вирішення того, про що цитував Путін. Зокрема, пункт 4 з самого першого мінського документу, який називається «Протокол», уже тоді, 5 вересня 2014 року, найперший документ передбачав, записано, майже дослівно цитую, ОБСЄ, не хто інший,
створює зону безпеки вздовж українсько-російського кордону, ну, неконтрольованої частини. Шляхом яким? Моніторингу постійного і верифікації, тобто спостереження і фіксування, і документування всього, що відбувається на непідконтрольній частині кордону. Мені приходилося задавати це питання пряму, напряму і Сайдіку, і там іншим представникам. Коли останній раз вони намагалися проникнути в зону кордону, щоб почати виконувати 4-річної давнини цей пункт 4. Забули всі, Росія всіх привчила, що це не виконується. Таким чином, в української сторони була можливість, ми деталі можемо потім детальніше обговорити, і попереду досить серйозний план роботи для нашої влади щодо і підготовки наступного саміту, і проміжних результатів. Ми потім про них скажемо, тому що в цьому ми бачимо не тільки мету проведення саміту, а й багато того, що, про що зараз говорилося. Я маю на увазі всі складові. Це і перехідна юстиція, і миротворці чи не миротворці, ну і так далі. Дякую. Дякую. Пане Володимире, вам слово, але прошу в межах хвилини. Да, да. Потім просто ми будемо мати можливість. Я розумію, да. Спробую. Ну, я якраз спробую відповісти на ці запитання, які поставлені в порядку денному цього нашого заходу. Щодо можливості, які можливості з'явилися в зв'язку з цим самітом в Парижі? Я бачу дві таких можливостей. По-перше, вибачте за тавтологію, але завдяки тому, що вдалося вийти на проведення цього саміту, відкрилося саме вікно можливості. 3 роки переговорів не було. Для того, щоб шукати шляхи виходу з конфлікту, треба вести переговори. Їх відновили. Відразу скажу, що, на мій погляд, вікно відносне, не дуже велике, ризиків і проблем набагато більше, ніж можливостей, але все ж таки певні шанси з'явилися і варто цим було скористатися. Друге, почалася дискусія навколо оновлення Мінських угод і дискусія навколо того, як зробити Мінські угоди більш реалістичними. Чи можна їх виконати? Сам факт початку такої дискусії, на мій погляд, вже є позитивом. І по викликах. От які ключові виклики, на які нам треба шукати відповіді, або які так чи інакше стоять на процесі переговорів. Виклик перший і головний – це Путін. Його непоступливість, неготовність до будь-яких серйозних компромісів. Ми це побачили в Парижі. Виклик другий – всередині нашої країни. У нас як не було, так і немає консенсусу щодо шляхів регулювання конфлікту на Донбасі. Дехто хоче миру будь-якою ціною, дехто взагалі проти будь-якого компромісу або будь-яких домовленостей з Росією. У інших є бажання миру, але нема чіткої конкретної позиції. Тут є багато розбіжностей. І третя проблема. Було багато побоювань щодо відсутності досвіду нашого нового і молодого президента і більшості його команди. Зараз таких побоювань менше, слава Богу, після зустрічі в Парижі. Але все рівно це теж виклик. Тому що протилежна сторона, вона може скористатися якраз нестачею досвіду, погратися в пастки для нової української влади. І це теж виклик, який зберігається. Дякую. Я хочу передати слово пані Марії Золкіній. Вона з позиції такої аналітичної соціології багато висловлювалась. Ваше загальне враження від результатів саміту. Ну, коротко, моя... коротко, а якщо потім деталі. Якщо з цієї позиції, да, аналітичної роботи з громадською думкою, то я би сказала, що всупереч заявам деяких наближених до президента осіб, те, що відбувалося, я маю на увазі певна протестна активність в суспільстві відносно формули Штайнмайера, відносно незрозумілої логіки розведення військ, лишень задля того, щоб відбулася нормандська зустріч, і взагалі напередодні нормандської зустрічі, що всупереч заявам деяких осіб посадових, це президент у насправді допомогло
Тому що сформувало серйозний аргумент на користь неможливості легітимації тих рішень, яких досі Російська Федерація, як ми побачили на Нормандському саміті, вимагає від української сторони. І один, якщо говорити на перспективи, про це скажу далі детальніше, то і так само і один з основних викликів на найближчі місяці і взагалі в контексті врегулювання, він полягає в тому, щоб шукаючи шляхи можливості домовитися з Російською Федерацією, ми не спровокували непотрібної поляризації всередині українського суспільства, бо певні сигнали для цього, на жаль, є. Окей, дякую. Можна тоді передати? У нас зараз такий бліц, тобто коротке враження загальне від результатів Нормандського саміту, а далі ми ще раз... Спікери висловляться більш детально. Ну, я погоджуюсь. Олександр Мартиненко, генеральний директор Інтерфакс Україна. Безпосередні свідки сиділи за столом. А я посередкований свідок. Я бачив тих, хто сидів. Перше, якщо коротко, це з того, що вдалося, я думаю, що президенту вдалося, він вперше попав в ситуацію, коли він опинився в епіцентрі світової політики. А це дуже важливий досвід. Це інвестиція в майбутнє наше, в тому числі. Тому що більш складної ситуації зараз неможливо уявити. І він там був, він все це, в принципі, витримав. А в тому числі і коли його намагалися вимотати там з всіми годинними переговорами, я думаю, що це було зроблено насправді не випадково. Але, в принципі, він в кінці, як мені розповідали люди, які там перебували, в кінці він вже відчував себе як рівний серед рівних. Це перше. Другий момент, це про це Володимир сказав, а коротко, це, я б сказав, навіть не роздуми про те, чи можливе коригування Мінську, а я не можу це назвати консенсусом в повному сенсі, але я скажу так, чітке розуміння всіма учасниками, що Мінськ треба міняти і треба писати Мінськ-3. Це вже абсолютно зрозуміло і значить, завершив цю тенденцію пан Пісков, який позавчора сказав, як відомо, що ну, якщо треба міняти, але тільки значить, за допомогою цих товаришів з Донецька і Луганська. Ну, але те, що от можна і треба міняти, це, в принципі, вже, я так розумію, позиція загальна всіх учасників, включаючи Францію, у нас там пізніше, я скажу, є підтвердження французького посла, в тому числі, який, в принципі, про це теж сказав. Дякую. Дякую. У нас ще один панеліст, Олег Саакян, координатор робочої групи платформи, національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Дякую. Якщо дуже коротко, мені здається, що ми стали свідками дуже цікавого моменту. Суспільство було дуже поляризоване в передчутті нормандської зустрічі, нормандського саміту. І після зустрічі, коли вона відбулась, коли відбулася прес-конференція, фактично ми стали свідками того, як на певний час два дискурси поляризованих, вони спали, і виокремилося, що з'явився, виявляється, третій дискурс. Певне поле, яке існує між ними двома. Оскільки те, що трапилось в нормандському форматові, воно не відповідало ані в повному обсязі тезі про зраду. І ми переконалися, що тотальної зради не відбулося, хоча ризики переклалися на майбутнє, і вони нікуди не зникли. Але поруч з тим і якоїсь перемоги, як такої, також здобути в нормандському форматі не вдалося. Всі розуміли, якими позиціями їде Російська Федерація. І, в принципі, сподівання на те, що може відбутися якесь тотальне зарозрушення, вони так само не знайшли відповіді. І фактично з двох полярних дискурсів цю ситуацію не можна було описати в повному обсязі. Я спробую її описати якраз третього шляху. Як мені здається, там вже з'явилися певні опорні точки тієї безпечної реінтеграції, про яку ми доволі абстрактно повсякчас говоримо. Оскільки що було по результату? По результату президенту вдалося на цьому майданчику окреслити ті самі пресловуті червоні лінії. Себто використати цей найвищий майданчик в присутності трьох інших лідерів, чітко сказавши те, що для України є неприпустимим. З іншого боку, було продемонстровано принцип «спочатку люди». Себто ми побачили певну
певну гуманістичну основу, яка дуже часто проявлялася в внутрішній політиці, яка декларувалася по відношенню до міжнародної політики, але тепер вона актуалізувалася на цьому майданчику, і це чітко було сказано. По-третє, ми побачили проактивність, зокрема в тих витоках інформації, які останнім часом з'являються. Ми бачимо, що Україна в обличчі президента відкинула те комюніке, яке було з самого початку, і вирішила попрацювати над ним, пропонуючи додаткові пропозиції. Себто це були не просто безмістовні церемоніальна зустріч, а це були дійсно перемовини, в яких боролися певні позиції. Те, про що сказав пан Мартинко, якраз свідчить про те, що порядок денний було змінено за рахунок цього. Актуалізувалося питання кордону, вже Путін після цього 4 рази про нього говорив в різних формах, серебрінцем, без серебрінць. Актуалізувалося питання, як сказала пані Меркель, гібкого Мінська або певного переосмислення Мінську, зміни Мінську, яке так само сьогодні знаходить своє відображення і в інтерв'ю різних дипломатів, і навіть якщо взяти прес-конференцію, то і пан Макрон під час неї також зазначив цю дихотомію безпеки і політики, спочатку поставивши в своїй промові безпеку. Поруч з тим були домовленості в гуманітарному секторі стосовно розведення трьох ділянках, обміну незаконними заручниками та осудженими особами. Поруч з тим були домовленості стосовно припинення вогню. Чи вони відбудуться? Ми побачимо впродовж цих місяців. Але, тим не менш, це те, стосовно чого змогли домовитись. Тому мені здається, що якщо ми говоримо про дискурс і порядок денний безпечної реінтеграції, то те вікно можливостей, про яке казав пан Фесенко, воно привідкрилося, воно залишається, не знімаючи ризиків, які існують, але, тим не менш, ми з вами стали свідками, коли ми на певні години або на певну частину доби винирнули з поляризованого дискурсу, і в нас була можливість подивитися на ситуацію не з двох крайнощів, а подивитися на неї в її реальних образах і зрозуміти, а з чим же ми маємо справу з новим, інакшим, з тим, що не домінювало в українському інформаційному просторі до того. Дякую. Наші учасники озвучили, так би мовити, свої загальні враження. Зараз я надам можливість їм більш ґрунтовно висловитись. А для медіа я хочу анонсувати, що в кінці цієї панелі у вас буде можливість задати питання нашим учасникам дискусії. І пане Євгену Кириловичу, можливо, знову надам вам слово. Ви сказали про певні можливості з висоти вашого досвіду. Ця команда достатньо швидко вчиться, і тому, можливо, оцінка цього потенціалу і можливостей важливо озвучити, як публічно, так і. Перш за все, я хотів би акцентувати увагу на поведінці опозиції політичної по відношенню до нинішньої влади. Те, що опозиція завжди критикує владу, це нормально. Але те, що перед надзвичайно важливою подією, яка вже стоїть над політичними силами в цілому, я маю на увазі подія, яка зв'язана з майбутнім взагалі існування України, навіть це абсолютно реально, мені здається, що опозиція досить серйозно гіперболізувала протидію. Це вже була не скільки, на мій погляд, опозиційна діяльність, перестороги там про червоні лінії, тим більше, що ми ж не могли уявляти собі, що представник, що сам президент і в його команді, я особисто знаю пана Зеленського, є люди, які могли б так абсолютно бездумно перетнути, перейти ці червоні лінії. Простіше кажучи, мені здається, це точно, дії опозиції були гіперболізовані і практично сприяли ослабленню позиції президента на переговорах. Росія, хто моніторить російські медіа, я це все бачив, використала цю позицію на повну катушку. Тобто, перший висновок, він не скільки стосується, можливо, діяльності нинішньої влади, скільки в тому числі і політичної поведінки в кризових для країни ситуаціях. Нову владу і президента особисто є за що критикувати. По багатьох параметрах, безумовно. Тобто, я трохи з іншого боку дивлюся на майбутнє. Тепер друге. Дивіться, ми гіперболізували трохи страхи, але це можна, як кажуть, простити і зрозуміти, що в суспільстві
дуже серйозні тривоги були. Вони були викликані об'єктивними факторами, але вони були викликані і тим, що в команді президента дуже погано поставлена інформаційна робота. Я нагадаю, пам'ятаєте, один з високих функціонерів сказав, що нам для спілкування з суспільством журналісти не потрібні. Це було недавно, десь місяць з лишнім назад. Я думаю, що радикально потрібно поміняти інформаційну політику по інформуванню суспільства про діяльність і президента, і всієї його команди. І не тільки в зовнішній політиці. Те, що сьогодні відбувається біля Верховної Ради, сподіваюся, журналісти знають, що і бійки, і так далі, в зв'язку з розглядом питання про землю, в 90% можу детально потім доказати, що це зв'язано також з поганою інформаційною політикою нинішньої команди. Друге, що стосується можливостей, дійсно, для суспільства треба багато чого пояснити, такого, чого не пояснено, тому що тривоги залишилися. Тривоги залишилися і з точки зору прогнозування поведінки влади на майбутніх переговорах, і тривоги в тому, що може Росія використати цей етап досить в агресивному своєму такому ключі, що, до речі, бувало не один раз. Що мається на увазі? Перш за все, говорячи про можливість зміни чи модернізації мінських угод, мінських домовленостей, може бути дійсно. Але я б спочатку максимально використав би, ще до наступного нормандського саміту, максимально б використав би те, що є сьогодні в мінських домовленостях, яке не використане було в публічній сфері, і в тому числі на нормандському останньому саміті. Про одну можливість я сказав. Могла українська сторона, президент України, сказати: добре, Володимир Володимирович, у нас з вами різні погляди відносно кордон чи вибори. Да, ви базуєтесь на підписаних документах. Я президент сьогодні України, у мене інший підхід, добре. Ну, але раз ми не сходимося, давайте так. І пропонує те, що я сказав, щоб не повторюватися. Давайте так, до Нового року, як записано в пункті 4 Мінського протоколу, ви його підписали, ну, ваша сторона підписала. Давайте так, щоб до Нового року ОБСЄ, ми всі члени ОБСЄ, всі члени переговорів, там, які брали участь в переговорах, да? Ми даємо доручення ОБСЄ виконати пункт 4 протоколу, і щоб ОБСЄ до кінця року створила цю зону безпеки. Це не проста річ. І головна ж функція її яка? Не просто зону безпеки, а як і записано, я цитую, Володимир Володимирович, моніторинг, тобто спостереження та-та-та, і верифікація, вся документування всього, що відбувається вздовж цих 406 кілометрів кордону. Це в нас буде як перехідний етап. А ми далі будемо потім з вами, ну, дискутувати і шукати якийсь можливий, ну, вихід з цього. Ну, це я дуже, так, дуже коротко і дуже схематично просто кажу, що можна на стіл було покласти, процитувати тому ж Володимиру Володимировичу. Друге, якщо вибори, добре, Володимир Володимирович, відносно виборів, значить, дивіться, той же Мінськ 14-го року, але вже це меморандум 19-го числа, меморандум, там визначена, і її ніхто не оспорив, і ви не оспорили, лінія зіткнення, лінія фронту, яка була визначена, що її ніхто не порушує. Да? Там процитувати, там одне речення всього-навсього. Що це означає? Ви погодились з тим, що це лінія, яка сторонами не може бути порушена. Ну, ви її добре в лапках. Ви її порушили через 5 місяців, почавши наступ на Дебальцево і так далі, і зайняли у нас там 1642 квадратних кілометри території, в тому числі й Дебальцево. Але в тому ж 15-му році, дивіться і цитую, да?
коли ми розводили важкі, зверхважкі озброєння, торнадо, смерчі, урагани і так далі, то ми записали і ви погодилися, що Україна відводить від фактичної лінії, а та сторона відводить від лінії, яку ми з вами визначили, від лінії 5 вересня 2014 року. Що це означає? А вибори, а ті населені пункти, які зайняті, вони чиї? По Мінську вони українські, підконтрольної частини території. Читаємо. І процитував, да? Тому давайте і далі, да? Ну, я вже не кажу там про третій. Їх таких 4 точних і 5 такий напівпункт, які Україна не використала це. І не, як сказати, в хорошому смислі не проексплуатувала цими параметрами, підписаними, погодженими всіма. Зрозуміло, можна передбачити, яка була б реакція Росії. Тут можна дуже просто, да, заперечення і так далі. Але не можна заперечувати те, що підписано, і те, що не зроблено. Да? Да, Росія б не пішла на дальший розвиток. Але з точки зору вирівнювання поведінкове президентів України і Росії було приблизно збалансоване. Чому? Тому що Путін цитує документ, який підписала Україна. Для обивателя, в хорошому смислі цього слова, да? Це, ну так, а чого ж Україна не виконує? А Україна також демонструє такий же самий документ, таку ж саму важливу, тим більше послідовність виборів, там вибори чи кордон, це така питання не бойового характеру, а Україна ставить питання бойового характеру, лінія фронту. Адже нинішня лінія фронту із тою, яка визначена і визнана Росією, різниця наполовину, майже наполовину. Вона більш зайнята Росією, ніж контролюється Росією, ніж Україною. Одним словом, в самих мінських домовленостях, я не буду далі, там ще два є пункти таких досить серйозних, яких я б точно виклав би, і на прес-конференції оце б виклав би, скорочено, демонстративно і так далі. Але, говорячи про майбутнє, я для як внутрішнє завдання, щоб іще поставив би для себе і для суспільства, а що ми хочемо реінтегрувати? У нас є повне уявлення в безпековому, в економічному, в людський вимір, соціальні питання, інформаційне. Ми що хочемо реінтегрувати? Тому що, дивіться, питання на останньому саміті поставлені всі ніби для України. Україна має багато зробити, да? Ну, багато там те, що домовилися. А це що, в нас рівні політичні устрої на підконтрольній території і там, на окупованій території, для західних, і в тому числі для наших партнерів, да? Оце ж треба було зробити акцент. Почекайте, ви підходите так, ніби ми маємо справу з обома, ну, абсолютно однаковими політичними устроями, з абсолютно однаковою приблизно інформаційною і соціальною атмосферою. А в дійсності ж це зовсім не так, там воєнний режим, ніякої там демократії близько немає. Я вже не кажу про інші питання, ну, соціальні і так далі. І найостанніше. Сьогодні утримує в соціальному і в такому, навіть продовольчому смислі, ці території Росія. Кожен місяць від 200 до 600 тисяч тонн поставок різних продовольства, там, одежа, товари першої необхідності, це крім воєнних, да? Уявляємо, добре, починається реінтеграція, Росія виходить і зупиняє це все. Що Україна має не тільки знати, я маю на увазі не тільки урядові структури, а взагалі суспільство. Чи є там створений міжнародний якийсь інвестиційний фонд, який зараз втрутиться туди і буде поки там побудувати відповідні структури, які будуть забезпечувати це все на місці? Це роки пройдуть. Коротше кажучи, я тільки окреслюю, а що ми хочемо реінтегрувати, якщо, наприклад, навіть через рік
складуться обставини дуже позитивно, хоча я в цьому сумніваюся поки що, да? Ми що інтегруємо? Я думаю, що кожного із вас, крім того, що я сказав, ще будуть свої питання. А повернення примусових переселенців вендету не викличе, а різного роду сутички на побутовому рівні, які можуть прирости в серйозні безпорядки. А ми маємо це передбачити? Ну і так далі. Дякую. Дякую вам, Євгене Кирилович, Володя. Два слова. Тобто дві ключових тези, які ми почули, і я думаю, що ми зможемо в рамках платформи, в рамках робочої групи працювати. Це перше, що в нас дуже багато говорилося про те, який поганий Мінськ, але виявляється, ми ще з нього не віджали всі ті можливості позитивні для України. Це перше. І друге, це ризики прискореної реінтеграції, непідготовленої реінтеграції. І я надаю слово Володимиру Фесенко для розвитку тих позицій, можливо. 5 хвилин, перепрошую, тому та що... Я навіть скоріше спробую, тому що тут говорити можна багато, але я от на чому акцентую увагу. От назва національної платформи «Діалог про мир та безпечну інтеграцію». Насправді, от якраз такий підхід є головною можливістю. От саме, от це якраз той третій шлях, про який сказав Олег, нам треба от визначити цю золоту середину, яка дає можливість пошуку компромісів. От якраз це є можливість. Тому що крайнощі – це глухий кут. Вони не дають можливість знайти компромісу, тому що це буде діалог глухих. А з іншого боку, ну, якась, знаєте, така непоступливість, вона, ну, просто відрізає можливість для компромісів. От те, що зараз нова влада готова до пошуку компромісів і, в принципі, готова навіть і певною мірою відкрита і до діалогу, от про який йдеться в назві національної платформи, я теж вважаю це серйозною можливістю. Але от далі, от, до речі, про безпечну інтеграцію, тому що альтернатива, от, про яку ми свого часу от, на наших засіданнях обговорювали, це якраз інтеграція, яка пов'язана з небезпеками, з ризиками. От що мається на увазі? Це те, про що говорять деякі українські політичні сили. Мир на будь-яких умовах, мир на російських умовах. Насправді, да, це теж реінтеграція, да, але інтеграція, яка може викликати серйозну внутрішню політичну кризу, внутрішнє протистояння, і це буде протистояння вже не на Донбасі, а всередині всієї країни. Так що ці крайнощі теж нам треба відкидати. Як відмову від реінтеграції, це теж зараз обговорюється. От дві крайнощі. Да, тому от важливо, щоб і влада, і суспільство рухались от саме в напрямі пошуку безпечної реінтеграції. І це передбачає якраз необхідність діалогу. Думаю, що зараз от наступний крок і для нас от в рамках цього проєкту, для всіх, хто цікавиться цією темою на різних майданчиках, і для влади, це якраз сконцентруватися на, саме на діалозі. От, чому я акцент роблю на цьому терміні? Тому що у нас дуже часто панує мова ультиматумів. От я про Путіна згадав. Путін в Парижі дуже часто використовував коротке слово «ні». Хто знає історію дипломатії, знає, що свого часу міністра закордонних справ СРСР пана Громика називали «містер Ноу». Да. От зараз Путін в такій ролі виступає. Але і у нас деякі політики виступають в такій самій ролі. Розумієте? Ніякої аргументації, ми нічого не чуємо, от ні і все. От якщо діалог, то без ультиматумів. Да, потрібно чути один одного і шукати точки дотику. От я думаю, що наступний крок, а вже є для цього підстави, визначити перелік тем, про які треба говорити зараз, щоб було розуміння і в суспільстві, і у влади. До речі, от про позицію влади. На мій погляд, у них, і у президента Зеленського, і у багатьох представників його команди є певна відкритість.
Вони готові до діалогу. Але, да, і це добре, от це дуже добре. Пане Володимире. Да, зараз таки. Але в чому проблема? Це епізодично проявляється. Треба, щоб цей діалог став більш системним. Оце важливо. І по конкретних темах я тільки деякі назву. От зараз починається обговорення в парламенті конституційного законопроекту про децентралізацію. Це пов'язане з Мінськом. Нам про це треба говорити. Не тільки депутатам, а нам треба обговорювати. Другий момент. Дуже багато спекуляцій, непорозумінь щодо так званого плану Б. Треба обговорювати. Якщо зайдемо в тупик на переговорах в нормандському форматі, що далі? Да, який план Б прийнятний в рамках безпечної реінтеграції або безпечного шляху до миру? Да, да, далі, перехідний період, про який сказав Євген Кирилович. Питання того ж кордону, компромісів по кордону, по питанню виводу росіян з зони конфлікту і так далі. От всі ці речі ми маємо обговорювати не абстрактно, а конкретно. Якраз в контексті компромісів. Промісних варіантів, які можна застосовувати і на переговорах як в Мінську, так і в нормандському форматі. Дякую, пане Володимире. Я тоді хочу надати слово пані Марії Золкіній. Тобто я вдячний вам за фіксацію цього третього шляху. І головне, щоб ми якби зійшлись на якихось поняттях, щоб це була назва «Безпечна реінтеграція». Вона вже представлена в виступах президента. Тобто, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. Наповнювали конкретно. Так, дякую вам. Да, будь ну, ласка, я продовжу, напевно, 5 хвилин, будь ласка. Добре, да, буду намагатися дуже швидко. Якщо ми говоримо про те, на що нам варто звертати увагу, особливо з точки зору суспільних настроїв в 2020 році, коли ми продовжуємо вести перемовини в нормандському форматі, то я би звернула на два такі базові принципи, яких би я радила зі свого досвіду роботи з громадською думкою дотримуватися. Перший – це принцип ставки на консолідацію, а не на ті речі, які роз'єднують. І здавалось би, що зараз фактично по всіх компромісах, які обговорюються в мінському процесі, в нормандському процесі на більш високому рівні, що вони всі начебто такі, що не придатні для консолідації суспільства навколо них. Але все-таки в нас 2019 рік, я би сказала так, він мав дві особливості. По-перше, він засвідчив, що незважаючи на більш лояльну доведення переговорів з Російською Федерацією позицію влади після президентських виборів, активізувався процес перемовин, пішла інтенсифікація процесу. Тим не менше, це не знайшло відгуку в підтримці миру за будь-яку ціну, підтримці цієї ідеї на загальнонаціональному рівні. Тобто суспільство з одного боку мало надії, що президент в першу чергу буде займатися питаннями врегулювання, і це були очікування від нової влади. З іншого боку, коли пішов активний процес налагодження розмови з Російською Федерацією, не відбулося такої всеохопної згоди з будь-якими миротворчими, так би мовити, ініціативами лишень заради того, щоб конфлікт було завершено. Навіть в дечому відбувся зворотній процес, тому що в нас скоротилася за другу половину 2019 року частка тих людей, які готові були би на мир за будь-яку ціну. З 20% в червні до 14% наприкінці листопада 2019 року. Але при цьому розширилася за рахунок ось цих, так би мовити, втрачених в одній групі 6%, розширилася група тих, хто готовий до компромісів в принципі, але не до всіх, звичайно. По всіх ключових позиціях, по яких ведеться розмова в нормандському форматі, це і продовження, і запуск фактично в дію особливого так званого статусу, і вибори, зміни до Конституції, різні супутні моменти, амністія, якась культурна, мовна, так би мовити, де-факто автономія того регіону. Тобто всі компроміси, які на порядку денному перебувають, вони в принципі демонструвало населення таку саму позицію щодо них, як і всі попередні роки. Тобто більшої готовності погодитися з чимось із пропонованих Україні, Росією варіантів миру не було більшої готовності. Але і поряд з цим ще один такий новий тренд, так би мовити, другої половини 2019 року, це те, що в нас зросла істотно в порівнянні з попередніми роками. Зараз ми маємо рекордний показник за всі роки досліджень, там з 2014 року. Ми маємо рекордну підтримку ідеї, щоб ми
повертаючи ці території окуповані, не надавали їм начебто взагалі жодних додаткових повноважень і повертали їх на умовах статусу кво 2014 року. Тобто, з одного боку, є запит такий самий, як і раніше, на мирні домовленості, на компроміси, на пошук спільної мови для того, щоб конфлікт було завершено. З іншого боку, ми побачили навпаки зростання підтримки, ідеї повернутися, повертати ці території на тих самих умовах, на яких фактично вони відійшли з-під контролю України в 2014 році. Є певний дисонанс і певна контроверсія тут. В той же час, тобто, на загальнонаціональному рівні, тобто тренди, в принципі, такі, і вони стабільні, 2019 рік їх особливо не змінив. Але відбулися певні зміни на регіональному рівні. Причому не у всіх макрорегіонах, а в одному макрорегіоні. І це східний макрорегіон великий, куди включається Дніпропетровська, Запорізька, Харківська область і підконтрольна частина Донбасу. І ось тут певні зміни дійсно відбулися. По всіх компромісах, які ми досліджуємо, прийнятні вони чи не прийнятні для суспільства, в східному макрорегіоні зросла підтримка цих компромісів. Досі два компроміси, пропоновані Росією, навіть для Сходу, лишаються загалом неприйнятними, тобто відносна більшість виступає проти. Це вибори на умовах Росії без жодних додаткових стандартів і повноцінна амністія, як всепрощення, а не як юридичний процес. Але підтримка того, щоб з такими компромісами погодитися, вона так само на Сході зросла. Хоч досі там переважає частка противників такого, так би мовити, шляху до миру через вибори на умовах Росії і через амністію, як всепрощення. Тобто є певні ризики, що з'являється, я не можу сказати, що це вже стала тенденція для Сходу, бо для цього треба в більш спокійній ситуації взимку ще раз подивитися на результати досліджень, але такі сигнали вже є. І це, напевно, такий орієнтир має бути для пошуку компромісів, тому що не можна брати за основу те, що може підтримуватися навіть в найближчому до фронту регіон, який, зрозуміло, найбільше постраждав, але те, що загалом не буде сприйматися в інших частинах країни. Більше того, питання виборів, на яких, яке настільки контроверсійне, воно, знаєте, з чим ще небезпечне? Стандарти проведення виборів, я маю на увазі, з точки зору громадського сприйняття. Що, по-перше, розкол може відбутися і відбудеться за надзагальнонаціональному рівні, тому що Захід і Центр активно проти, але на Сході і Півдні дещо вища лояльність до виборів взагалі без жодних передумов. Але навіть Схід і Південь, кожен окремо внутрішньо, розділені практично навпіл, рівноцінно, між тими, хто на Сході окремо і на Півдні окремо, готові до виборів без жодних передумов, і тих, хто вважає, що вони мають відбуватися за стандартами. Тому це питання дуже принципове, бо воно призведе, ну розумієте, до, так би мовити, поляризації не тільки такої, може призвести до поляризації не тільки на загальнонаціональному рівні, але й навіть оці регіони, близькі до конфлікту, теж розколюватиме. Дякую, пані Марія. Якраз ми почули, для мене дуже важливо, що в нас є соціологічні дані стосовно того, що група розумного компромісу, група безпечної реінтеграції зростає. А другий момент застереження, що ми не повинні в політиці реінтеграції бути зачаровані середньостатистичними даними, а мати диференційований підхід до кожного регіону в плані інформаційної політики, про те, що казав пан Євген Марчук. І слово я надаю пану Олександру Мартиненко. Дякую. 5 хвилин, будь ласка. Дякую. Ну, давайте почнемо все ж таки з термінології. Знаєте, мені здається, що це зрада переможну термінологію треба забути якомога швидше. Якщо завтра, то буде добре. І мислення також відкинути, тому що так ми будемо постійно бігати від зради до перемоги і нікого не зупинимося. А насправді всім нам, і перш за все керівництво держави, і політикам потрібна зараз холодна голова і мислення, і не менше, і не більше логічне, і спокійне. А я розумію, що це протирічить політичному процесу, який йде тільки на емоціях, але все ж таки, знаєте, коли мова йде про долю держави, я думаю, що краще йти таким шляхом. Насправді, якщо казати про майбутнє,
Мінську, то звичайно, і взагалі цього перспективу інтеграції в тому числі, це звичайно першою мірою залежить від Росії, не треба про це ніколи забувати, тому що є два шляхи, вони все ж таки поки що Росія стоїть на шляху на ідеї інтеграції в Україну ДНР ЛНР. Будемо реалістами, не реінтеграції, а інтеграції, тому що у нас не було ДНР, ЛНР, нам не треба їх реінтегрувати. Тобто як квазідержавних утворень, які вони, власне, створили, це як валіза без ручки, їх нести важко, а кинути жалко. На них втрачені гроші, сили, інтелектуальний ресурс Владислава Юрійовича Суркова і так далі. З одного боку, це перша ідея, друга ідея – це реінтеграція людей, які там проживають. От як в той момент, коли в Росії прийдуть до думки, що їм якимось чином вигідно реінтегрувати в Україну людей, ну тому що вони там умовно проросійські, вони там електорат, який можна змінити якимось чином електоральну карту України, хоча принципово, як відомо, ні. А от в той момент, я думаю, що відкриється велике вікно можливості, і з цього часу ми зможемо говорити про модальності виборів, про те, як це можна в залучення ОБСЄ, незалучення, стандарти, центр вибачком і так далі. Тому що якщо мова йде тільки про, ще раз кажу, про втиснення, да, в Україну квазідержавних утворень, як ви розумієте, ніякої розмови не буде. І це точка зору не тільки політичних сил, а й керівництва держави також, про що вони, власне, і говорили в Парижі. А з нашого боку, звичайно, от зараз підняли дуже серйозну проблему, це регіональна різниця по відношенню до цієї проблеми, це дійсно серйозно. І мені здається, що не всі розуміють, в тому числі і керівники держави, наскільки це серйозно, тому що вони все ж таки орієнтуються на мітинги, виступи і так далі, там хтось пішов на мітинги, треба з ними якось поговорити і владнати. До речі, я вважаю, що ці мітинги дійсно все, що було складно з рухом проти капітуляції, звичайно, воно якимось чином могло і допомогти на переговорах, типу продемонструвати, от бачите, що у нас робиться з іншого боку, повірте мені, це послаблює позиції, тому що вона, це приводить до того, що до президента відношення як людини, яка не контролює нічого. І тоді виникає питання, про що з ним говорити, тому що він не контролює нічого в Києві, завтра його знімуть і все. Тому, повірте мені, це насправді це послаблення позиції, а не яка не допомога в кінці кінців. Так от, мова йде не про радикальні ці настрої, а про реальні настрої людей. От, до речі, я хочу теж послатися на про те, що я говорив, про інтерв'ю нашому агентству посла Франції в Україні. Воно дуже важливе з моєї точки зору. Завтра, до речі, у мене прес-конференція буде, можна його запитати ще. Цитую. Важливим для мене є те, що в Парижі президент Макрон і канцлер Німеччини Меркель засвідчили усвідомлення тих червоних ліній, які існують навіть не стільки для президента Зеленського, а як для України в цілому. Я підкреслюю, це посол Франції, а не Німеччини, наприклад. Да, це дуже важлива, з моєї точки зору, заява, яка говорить про те, що змінюються позиції. Все ж таки, навіть у таких державах, ми все знаємо про позиції Франції, в тому числі і пана Мореля, по пошуку всіх політичних шляхів. Коротше кажучи, для нас, звичайно, важливо, мені здається, зараз залишається ця внутрішня історія. Да, нам треба працювати з... Але, знаєте, не те, що працювати з різними слоганами, для різними ідеями для різних аудиторій. Я вважаю це неправильним. Нам потрібна об'єднуюча ідея для всієї країни, яка би по відношенню до цього конфлікту. Потрібна. Одна. Знаєте, ми не в тому зараз в світі живемо, коли ми можемо для Заходу дати одну, сказати, приїхати, сказати одне слово, потім приїхати в Маріуполь інше слово. Вибачте, у нас світ глобальний. Це ідеї, це технології політичних виборів президента України 2024 року. Все змінилося. Якщо ми щось кажемо, у нас має бути одна чітка позиція для всіх регіонів, для Заходу, Сходу, Центру і Півдня. Дякую. Дякую вам. Власне кажучи, пан Олександр акцентував увагу на тому, що є тихі невидимі ризики, і про них треба більше говорити, тому що дійсно у нас більше вулиця говорить, ніж ми дослухаємося до реальних ризиків. І в нас ще один панеліст, Олег Саакян, будь ласка, 5 хвилин.
Трішки про інше хотів говорити, але відреагую, зокрема, і на сказане колегами. Мабуть, з іншого боку розпочну. Мені здається, що коли пан Марчук говорить про комунікацію і слабкість комунікації, то виникає одразу питання комунікації з якої позиції. І отут от виникає певне розуміння певного концептуального вакууму, оскільки ми дуже добре знаємо всі, що таке тепер вже, знаємо, що таке капітуляція, яких вона формах, лініях, трикутниках, кольорах, в чому угодно вона існує, ми її чітко вже знаємо. Але чи знаємо ми тепер так само детально, що таке є мир? Я не думаю, що на сьогодні цей дискурс є повноцінним і є достатнім для того, щоб ми всі тут мали певне спільне бачення, чи принаймні більшість з нас, який це мир, через які умови, на яких умовах, який це український мир. І отут мені здається, що це те завдання, яке для нас переноситься на 20-й рік, як для українського суспільства. І, зокрема, для влади. Тому що дискурс капітуляції було створено іншими, і таким чином було задано периметр для влади, з якого вона могла комунікувати і казати, ні, це не капітуляція. Ні, ми не капітулюємо. Ми це робимо, розуміючи, що ми не будемо робити. Але влада має комунікувати з позиції, що ми розуміємо, що ми робимо. І це робимо заради того, для цього. І це і є третій порядок денний, який мала би мати влада, який виробляти. І мені здається, те завдання, яке, зокрема, і по результатах Нормандського саміту переноситься вже на 20-й рік, це якраз вироблення і імплементація цього порядку денного, власної політики. Оскільки ціль, задекларована як стратегія безпечної реінтеграції, вона має стати тепер беззастережною і всеохопною компонентою державної політики. Якщо спуститися до рівень прикладний, як же це можна пощупати? Ну, це перш за все безпечна реінтеграція, яка не створює додаткових ризиків для безпеки. По-друге, для внутрішніх розколів, по-друге, яка має кумулятивний ефект на прикладному рівні. Наприклад, є чудова ініціатива на наступний рік, яка закладена в бюджет у вигляді обмінів між школярами по всій країні. Це та річ, яка може зробити для інтеграції країн набагато більше, ніж десятки виступів, ніж десятки державних цільових програм, тощо. Це те, що дійсно інтегрує тут і зараз. Якщо ми подивимось з позиції безпечної реінтеграції на це, так це інтегрує. Але чи включено там розуміння, як ми це використовуємо для прифронтових територій, територій, які постраждали від конфлікту? Можливо, які специфіки це потребує для того, щоб ми, роблячи цей крок, одразу отримували результат і тут додатковий? Не створивши ризиків, а отримавши позитиви. А чи можемо ми на початку вже подумати, а як цей крок може нас наблизити до повернення людей території? Як ми можемо вже зараз діяти ним як магнітом до людей з окупованих територій? І тоді цілком вигідно, що на одну одиницю часу, на одну одиницю грошей, на одну одиницю політичної волі ми можемо зробити крок, який буде мати три ефекти, який буде і деокуповувати, і реінтегровувати, і інтегровувати одночасно, добитися синергетичного ефекту. Це має бути невід'ємною компонентою державної політики, засад державної політики. Це має бути презумпцією до інших, тому що це наскрізна політика, яка є в сфері освіти, в сфері логістики, в сфері освіти, в сфері медицини, економічної, фінансової тощо, абсолютно в різних, зокрема і безпекові. Тоді ми можемо говорити про те, що дійсно ми, роблячи кожен крок, як мінімум не зашкоджуємо, як мінімум не створюємо нових ризиків, а цілком вирогідно ще і діємо кумулятивно в різних просторах. І тоді питання, яке тут підвисло про тихі загрози, воно в нас з'являється не як загрози тихі, а як проявлені виклики, з якими ми працюємо і ми їх усвідомлюємо. Тоді питання, а якщо завтра щось трапляється, геополітичний злам, і відкривається вікно можливостей до повернення територій, дипломатичне повернення, різних умов, навіть ніяких умов немає взагалі. Тоді питання виникає, чи готові ми зараз? А за таких обставин ми працюємо над своєю готовністю. І тоді ми цілком вірогідно будемо набагато більш готовими до будь-яких сценаріїв, які можуть бути в дипломатичних форматах, які можуть просто привнести вітром міжнародної політики. І тоді ми розуміємо вже зараз і тут, що працюючи в режимі безпечної реінтеграції, ми працюємо над нашою спроможністю до повернення людей територій. І тоді це не декларація, що тільки цілі, а тоді це принцип, і це вже відповідь на те, як ми це робимо.
Ну і наостанок хотів би додати таку вишенку на торті, що ми це робимо сьогоднішній захід наприкінці року 19-го. І на початку, я пам'ятаю, і наприкінці 18-го, як з колегами, експертами в різних майданчиках постійно лунали різні апокаліптичні сценарії. Що це рік, в який нас... Ми купу грошей маємо віддати по зовнішніх запозиченнях. Рік, коли нас очікує ціла низка виборів. Рік, коли нас цілком вірогідно очікує активізація дипломатичних форматів, те, що ми побачили. І при острахів того, що цей рік стане вкрай складним, що цей рік стане вкрай загрозливим для української держави, було ой як купа і їх обґрунтованих. І от ми зараз наприкінці 19-го року, і ми розуміємо, що не без складнощів, не без негативів, але тим не менш ми сидимо тут і говоримо про те, що в нас залишається шанс і можливості, а подекуди навіть наші позиції стають кращими. Ми, по-моєму, доволі гідно пройшли 19-й рік і з виборами, з усіма поляризаціями тощо, і сьогодні маємо шанс планувати 2020 рік. За що, я думаю, можемо самі собі, як українці, пооплатувати, за те, що ми все ж таки виявилися спроможними зламати ті пропагандистські наративи, які розповсюджували стосовно України і українців. Дякую, пане Олеже. Власне кажучи, я хочу подякувати зараз нашим спікерам, які дали такий багатовимірний підхід до політики реінтеграції. І оцей акцент, що ключ, очевидно, ключ не один в вирішенні конфлікту. Він не тільки в Кремлі, але й дуже багато завдань в Україні. Тобто політика стійкості – це ключ, оце і є ключ, який знаходиться всередині України. Але одну хвилину, будь ласка, бо ми вибиваємо. Одне речення. Сьогодні суспільство, а аудиторія наша ще краще, ніж суспільство, знають інвентаризацію червоних ліній. Я задаю питання, а суспільство і аудиторія знає інвентаризацію компромісів? Можу точно сказати, що це будуть імпровізації, а до яких компромісів має державна влада в цілому вся пояснювати, розтолковувати з залученням неофіційних осіб, але суспільство має знати, що це за компроміси можливі, без них нічого не вийде. Я коли в 16-му році перший раз сказав про компроміси, я став російським шпіоном, хоча без компромісів нічого не вийде. Тому дуже важливо зараз, в тому числі на нашому рівні, не державному, дуже важливо розібратися, розтолкувати і самим проаналізувати про компроміси. Адже компроміси тут можуть бути внутрішні, з внутрішнім суспільством, да? І а з Росією які можуть бути компроміси? Тільки мітинги і тільки взаємні звинувачення. Нульова ситуація, нульовий результат. Я це вже проходив в Мінську. Дякую ще раз панелістам. Ми трошки вибились з графіка, тому я пропоную, якщо є питання, одне питання, інші питання в кулуарах, будь ласка, з панелістами, бо ми повинні передати можливість для наших колег. Є питання? Одне питання, будь ласка. Ну, Пашков, представтесь, да. Пашков Михайло, директор міжнародного правного центру Разумкова. Дуже стисле питання до Євгена Кириловича. Євген Кирилович, як на ваш погляд, вам не здається, що така зосереджена увага керівництва країни, опозиції, політичних сил і довкола цього всього стосовно Донбасу, от вона зараз є і була попередні місяці, і вона, очевидно, буде наступні також місяці, так можна зрозуміти. Чи не є це знижує і відштовху на політичне узбіччя інші напрями зовнішньої політики, я маю на увазі Сполучені Штати, ЄС і решта такі от напрями, які, знаєте, які зараз в суспільстві і в керівництві видається вже не настільки важливими, не настільки значимими, як вирішувати проблему Донбасу, а решта можна вже потім почекати. Насамперед Сполучені Штати, Польща має на увазі, новий склад Євросоюзу у такому плані. Якщо коротко, то і так, і ні. І дійсно є гіперболізована концентрація на Донбасі і на всьому, що зв'язано з війною на Донбасі.
І дійсно є деякі упущення по периметру. Ми практично за ці роки, за 14-го року, ми, зовнішня наша політична машина допустила серйозні помилки, не працюючи по периметру. Я 100% переконаний, що проблеми, які в нас виникли з Польщею, проблеми, які виникли були з Угорщиною, там без Росії не обійшлося. Чому? Тому що ми запізнювалися. І зараз цього не можна допустити. Але Донбас, Росія, війна – це, звичайно, лакмус. І через нього буде дуже багато вирішуватися. І дуже буде багато оцінюватися в нашій поведінці, в тому числі нашими зарубіжними партнерами, перш за все, тією умовною коаліцією зарубіжних країн, які нас підтримують. Дякую. І на цьому ми покидаємо сцену. Я запрошую до модерації пані Юлію Тищенко і також спікерів наступної панелі. Дуже. А тут треба вмикати? Ні, так. Да, дуже дякую.